Доброго вечора. На годиннику 19:00. Ви дивитесь підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. На жестову мову перекладає Ольга Фіновська. А далі коротко про головні події цього дня. Апарат ШВЛ, який розробили на Хмельницькому підприємстві, отримав дозвіл Міністерства охорони здоров'я на експлуатацію, де його можуть використовувати медики. На Хмельниччині перевірили місця позбавлення волі, як у в'язницях дотримуються карантину. Хмельницька баскетболістка бере участь у конкурсі краси «Як підтримати спортсменку». Хмельницьке державне підприємство «Новатор» отримало дозвіл від Міністерства охорони здоров'я України на введення в обіг та експлуатацію мобільного апарату автоматизованої неінвазивної штучної вентиляції легень. Про це Суспільному сьогодні розповів директор підприємства Олексій Свістунов. За його словами, апарат ШВЛ – розробка фахівців підприємства, які мали на меті створити дешевий і в той же час достатньо функціональний пристрій. Моя колега Леся Боровець розповість подробиці. Над розробкою мобільного апарату штучної вентиляції легень фахівці підприємства працювали місяць. Збирали 10 днів і випробовували на заводі 2 тижні, каже директор державного підприємства «Новатор» Олексій Свістунов. Додає, керувалося мінімальними критеріями, які застосовують для лікування коронавірусної хвороби у Великобританії. Якраз у ті критерії, які були прописані, вони були закладені в виконанні цього апарату, і ми орієнтувалися на ті мінімальні функції, які він мусить містити. І, зокрема, там серед цих функцій була безупинна робота протягом 14 діб. Ви бачили, як стискається мішок камбу. Він був стиснений понад 1,5 мільйона разів за цей час, за ці 14 днів наших випробувань. І це стверджує те, що це надійний, конструктивно виріб, який дає змогу без зупину працювати досить тривалий час і виконувати покладені на нього функції. Саме таке виконання мобільного апарату штучної вентиляції легень, яке є зараз, Олексій Свістунов обґрунтовує спроможністю працівниками підприємства виготовити усі комплектуючі до нього. Варто зауважити, що цей апарат, він має функціонал достатньо мінімальний для забезпечення тих функцій медичних, які на нього покладені. Тому не зовсім коректно його рівняти до апаратів, приліжкових апаратів штучної вентиляції легень, які мають надзвичайно потужний функціонал. Міністерство охорони здоров'я дозволило використання апарату в лікувальних закладах. Вартість одного пристрою становитиме 20 тисяч гривень, каже Олексій Свістунов. Додає, передусім розглядають можливість обладнати ними карети швидкої. Не всі машини швидкої допомоги обладнані апаратами штучної вентиляції легень. І тому якраз автоматизація цього процесу і до обладнання машин швидкої допомоги, воно стане у нагоді. Ми розглядаємо можливість обладнання сільських амбулаторій. Сільські амбулаторії, вони не обладнані, і це є чудова змога бути обладнаним таким приладом за досить помірковані кошти. Портативний апарат під час проєктування змінювали та допрацьовували 4 рази. Наразі готові випускати великі партії на замовлення, каже Олексій Свістунов. Якщо ми будемо працювати в одну зміну, то кількість може сягати 1000 одиниць за добу. Ми отримали вже попередні схвальні відгуки від наших іноземних партнерів. Це передусім африканські країни і країни Азії. Тобто ті країни, які мають досить помірковану платоспроможність, то вони виявили попередню зацікавленість, і ми зараз працюємо з ними. Сподіваюся, що невдовзі це буде реалізовано у підписаній зовнішньоекономічній контракт. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Анестезіологи не вважають, що апарат штучної вентиляції легень, котрий вироблятиме державне підприємство «Новатор», можна використовувати за призначенням, особливо при COVID-19. Так Суспільному прокоментував президент Асоціації анестезіологів України Сергій Дубров. Для нетривалої вентиляції достатньо при рамках серцево-легеневої реанімації це можна робити там мішком амбу і набагато ефективніше, якщо ми говоримо про нетривалу, якщо це робить людина, коли яка хоч відчуває, коли пацієнта вдох, видох, воно просто фізично не може відчути, коли хворий робить вдих, коли видих. Кабмін дозволив виробникам реєструвати засоби та прилади для лікування COVID-19 без надання технічної документації при умові, що виробник бере повну відповідальність на себе, каже Сергій Дубров. Це непросте обладнання, і не просто непросте, це обладнання, від якого залежить життя пацієнта.
За добу на Хмельниччині зафіксовано 7 нових випадків захворювання на COVID-19. Про це розповіла начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю облдержадміністрації Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, нові лабораторно підтверджені випадки виявили у 3 жителів Нетішина, по 2 хворих у місті Кам'янець-Подільський та Кам'янець-Подільському районі. Усі з числа контактних осіб лікуються амбулаторно. Так, станом на цю годину в області офіційно зареєстрованих 221 випадок на COVID-19. З них 57 осіб одужало та маємо 9 летальних випадків. Нагадаємо, вчора станом на цю годину на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 214 випадків COVID-19. Не виїжджають на суди та не бачаться з близькими. Такі додаткові вимоги під час карантину запровадили у Рейківецькій виправній колонії, яку перевірило регіональне представництво Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, розповідає представник Уповноваженого в Хмельницькій області Оксана Кізаєва. Додає, інших суттєвих змін у житті мешканців колонії під час карантину не відбулося. Під час перевірки у в'язниці побувала і кореспондентка Суспільного Неля Шпулак. Як же живуть 557 в'язнів Рейківецької виправної колонії. Далі у сюжеті. Скажіть, а як ви знаєте, що нема температури, вам її міряють? Як це відбувається? Скринінгом кожного дня. Щоранку до вас приходить? Так, так. Фельдшер? Так. Зрозуміло. Прибирання здійснюєте з дезінфікуючими засобами? Так. Якими самими? Надають на санчасті хворий, чи як він називається, такий порошок білий. Ви розбавляєте його? Так. І здійснюєте. А скільки, як часто? Раз, два рази? Скільки? 3 рази на день. 3 рази в день. Без маскового режиму та без дотримання соціальної дистанції. Так живуть нині засуджені. На їхньому житті карантин суттєво не позначився, каже начальник колонії Віктор Туркот. На сьогоднішній день є велике обмеження, що стосується засуджених, це побачення. На жаль, в установі передбачено утримання засуджених по відділеннях, де знаходиться порядка приблизно біля 60 засуджених на кожному відділенні. Такої можливості, щоб кожних відокремити чи не більше 10 осіб, у нас на сьогоднішній день немає. Засудженим видаються маски тільки тих, які необхідно по роду діяльності їхньої роботи на виробництві. Окрім телефону та інтернету, за які в'язням треба платити, вони зараз отримують посилки та листи, каже Віктор Туркот. Це посилок, яких ми отримуємо і передаємо далі для засуджених. Ми проводимо їхню дезінфекцію в окремому приміщенні шляхом обробки їхньої та бактерицидних ламп проводиться. Нові засуджені приїхали ще 14 квітня. Відбули 14 днів ізоляції. Спочатку карантину ніхто із засуджених колонію не покидав. Хіба звільнялися, каже Віктор Туркот. Шлях потрапляння можливий тільки, якщо це працівник, тому ми вживаємо максимум заходів. Це ми встановили бактерицидні лампи при вході в охороняємо територію, проводимо обробку, дезінфекцію рук. На випадок захворювання на коронавірус серед засуджених у колонії є інфекційний ізолятор, каже завідуючий медчастиною Олег Осташ. Викликаються спеціалісти цієї бригади швидкої, яка має приїхати і набрати матеріал на досліди на ПЛР чи ІФА, в залежності швидкий тест, як ми ними не забезпечені. В подальшому від ситуації засуджений, який буде знаходитись в тому ж інфекційному ізоляторі, чи буде отримувати ще симптоматичну терапію, чи інфекційна лікарня для нас так само відкрита, ми так само з ними працюємо, співпрацюємо, і вони можуть госпіталізуватися і в інфекційну лікарню. Єдині пацієнти медчастини – двоє засуджених у туберкульозному ізоляторі. Ви вже давно тут перебуваєте? З 19 березня. З 19 березня? Так. Да. Якесь лікування отримуєте? Пару уколів дали, пару таблеток. Стан вашого здоров'я погіршується? Більш кашель піднімається. Ну, гірше, ніж з 19 березня. Гірше стає, так? Да? Ви знаєте, що ви маєте рятуватись, куди саме? Сказали, що коли закінчиться карантин.
медичні частини цих установ не готові до того, ну, не готові належним чином на випадок, якщо відбудеться масове надходження осіб з підозрою на коронавірус. В Рейківецькій виправній колонії там визначено 8 ліжкомість, однак це є недостатнім, така кількість ліжкомість, і також ці приміщення знаходяться в неналежному стані та потребують ремонту. З початку карантину регіональним представництвом Уповноваженої Верховної Ради України з прав людини перевірено 3 місця позбавлення волі. В усіх були зафіксовані порушення щодо дотримання карантину. Неля Шпулак, Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Ми продовжимо наш інформаційний випуск. Онлайн-концерт до Дня Європи, який відмічають 18 травня, готує оркестр обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького. Про це розповів його диригент Леонід Деркач. Додає, із послабленням карантину оркестр відновив репетиції. Через те, що глядачам не можна перебувати у залі, вирішили зробити стрім концерту у Фейсбук. Як готуються до концерту музиканти – далі в сюжеті. Це репетиція оркестру обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького після карантину. Музиканти після вимушеної перерви під час карантину готують нову концертну програму, розповідає диригент Леонід Деркач. З естрадного напрямку і класичного напрямку будуть там пісні, ось із опери Пучині там буде номер «Арія Лауретти», будуть «You Rise My Up», теж така відома річ, хіт естрадний, ось. Ну і плюс оркестрові номери, там буде номер з соло тромбона, така гарна річ литовського композитора Оякяєра. Ну, така от програмка буде невеличка, але цікава для того, щоб якось зараз ми приходимо в форму після двохмісячної практично перерви. Головний режисер облдрамтеатру імені Михайла Старицького каже, театр зараз відновлює свою роботу. Та під час карантину роботи колективу можна було переглянути онлайн у записі. Нині готують програму, яку покажуть глядачам наживо. Ми активно, якщо наші поціновувачі можуть слідкувати, ми активно працюємо в інтернеті. І ось буквально завтра до Дня Європи, Днів Європи в Україні ми хочемо зробити такий невеличкий онлайн-концерт прямо наживо з нашої сцени. Тобто будуть співати наші вокалісти і відразу це буде йде трансляція в мережу Фейсбук. Пряма трансляція концерту онлайн до Дня Європи розпочнеться завтра о 13-й годині на сторінці Фейсбук облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Гравець баскетбольної команди «Хмельницька політехніка» Ірина Доровська бере участь у конкурсі краси серед дівчат-гравців професійних баскетбольних команд України. Фотоконкурс «Баскетбольна весна-2020» оголосила Федерація баскетболу України. Загалом у ньому беруть участь 7 професійних спортсменок-баскетболісток. Конкурсні фото хмельничанки, які вимоги до конкурсанток та принципово спортсменкам перемагати і в такому змаганні, ми запитали хмельницьку баскетболістку. У фотоконкурсі «Баскетбольна весна-2020» можуть брати участь гравці професійних баскетбольних клубів. В нашій області є одна жіноча професійна команда – «Хмельницька політехніка». В її складі 12 дівчат. З-поміж них тренери обласної федерації баскетболу обрали для участі в конкурсі Ірину Доровську. Вона виступає за політехніку під номером 10, розповідає дівчина. Ну, рішення приймалося чоловічою частиною нашого керівництва, тому що, в принципі, і будуть в кінцевому результаті учасниць вибирати саме чоловіки, тобто це будуть тренери з команд всієї України. Проведення конкурсу краси серед спортсменок Ірина вважає доречним. Не вважаю це дивним, а навпаки приємним, тому що маю дуже багато друзів, бачила, наскільки вродливі є дівчата, що ніколи там не подумаєш, що вона, наприклад, там працює зі штангою чи грає в футбол. Ну, тобто, насправді, я вважаю, що жінка, вона красиво в будь-якому образі, тому це дуже круто. Я думаю, що дівчата задоволені і з радістю приймають участь в цьому конкурсі. Ірина Доровська у спорті з 12 років. Відтоді її життя відрізняється від життя решти дівчат.
Режим і ще раз режим. Постійні тренування щоденні, потрібно бути в формі, правильно харчуватися, добре спати, тому що без оцих всіх складників ти не зможеш повноцінно тренуватися і відповідно отримувати результат, прогресувати. Для участі в конкурсі спортсменки мали відправити на сайт Федерації баскетболу України дві фотографії. На одній дівчина мала бути в спортивній формі. Вимога – світлини не мали бути відкоректовані в програмі Photoshop. Проголосувати за учасниць можна на сайті Федерації протягом 2 тижнів. Ірина розповідає, хоче перемогти в конкурсі, та в разі поразки не засмутиться. Перемагати і програвати гідно, її, каже, навчив спорт. Однозначно не засмучусь, тому що в будь-якому випадку переможе краса. Що, крім морального задоволення, спортсменці дасть титул найвродливішої баскетболістки, Ірина не знає, та каже, їй цього достатньо. Те, що я приймаю участь в такому конкурсі, так, на рівні України, це вже для мене дуже приємно, а підтримка усіх моїх друзів, знайомих, хмельничан. Ну, це дуже безцінно. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на цю годину. Побачимось о 20:30.